Ну, далі поговоримо про вусатого миротворця. Самопроголошений президент Білорусі нібито цілий день вів перемовини з очільником ПВК «Вагнер». Про це заявили у прес-службі Лукашенка. І, мовляв, після цього Пригожин погодився зупинити рух територією Росії, а його найманцям пообіцяли гарантії безпеки. Прес-секретар Путіна Пісков заявив, що кримінальну справу щодо Пригожина закриють, і він поїде до Білорусі. Щоправда, чим він там буде займатися, не уточнив. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, з нами на зв'язку. Доброї ночі вам. Дякуємо, що долучаєтесь. Доброї ночі. Доброї ночі. Радий бачити, чути і традиційне вітання всім нашим шановним глядачам. Ми дякуємо вам, так само раді чути і бачити. Пане Олексій, може у вас є відповідь, а чим буде займатися Пригожин в Білорусі? І чи радий його там вітати, зустрічати самопроголошений президент Лукашенко? Ну, я думаю, що абсолютно очевидно, що після сьогоднішнього рейду його перебування на території Російської Федерації буде, ну, як мінімум, перший час дуже небажаним. Тому, як то кажуть, з глаз долой, але поки що не з серця вон. Да? Я думаю, що да, дійсно було прийнято рішення саме за наслідками сьогоднішніх перемов з Лукашенком, самопроголошеним президентом Білорусі, і з губернатором Тульської області. Про це також пишуть там певні засоби масової інформації, щоб він певний час побув в Білорусі. Насправді, я думаю, Лукашенко з цього також спробує витягнути максимальні для себе преференції, тому що, скажімо, настільки медійно розкручена фігура в Білорусі і поблизу до Лукашенка може допомогти йому, в принципі, втримати якісь внутрішні збурення в самій Білорусі. Тому, ну, скажімо, це таке виважене рішення, на яке зійшлися сторони, ну, скажімо, нейтральне, називаємо його так. Ми тільки що спілкувалися з Олексієм Гетьманом, і як варіант ми не виключаємо, що це може бути домовленість між Путіним і Пригожиним. Але ми розуміємо, що це так, інформація, яка витає в повітрі, і не знаємо достоменно, чи так це. Як ви схиляєтесь до такої версії, чи відкидаєте її? І гаранти у Пригожина, звісно, дуже-дуже серйозні. Лукашенко і Путін. От люди, чиїм словам точно можна вірити на 100%. Ну, так і Пригожину, я сумніваюся, що можна вірити. Тут же ця жабогадючна історія, да? Кому ти симпатизувати в цьому розкладі? Герасимову, Шойгу, Кадирову, може, Пригожину з цим з кувалдою в руці? Чи може вже одразу Путіну та Шойгу? Ну, тобто, це всі злочинці, їх не потрібно якось романтизувати, да, в наших вітчизняних телеефірах. Це все злочинці, місце яким міжнародному кримінальному відповідно трибуналі, який, я глибоко переконаний, буде створений. Але от, до речі, я сумніваюся, що Пригожин доживе до того моменту, щоб все ж таки сісти на лаву підсудних і відповідати по закону, все ж таки за усе вчинене. Та це, да, це людина створена, як і багато інших, як той самий Кадиров, Путіним. І, да, дійсно, проти Путіна він не піде. Ми ж бачимо, на кого йшла найбільша агресивна реакція. На Шойгу, на Герасимова, на якусь там справедливість. Ну, от. Але він також, як і раніше, як і усі інші, були налаштовані проти України і проти українців. Тому, ну, та вимовити, коли я чую від когось з наших експертів, що потрібно було б підтримати Пригожина, я цьому, ну, глибоко дивуюся насправді. От. А відносно домовленості, про що ви запитуєте, ну, дивіться, насправді ми чудово розуміємо, версій багато. Чи могла це бути така певна контргра Путіна та Пригожина на якусь таку операцію, да, на кшталт там Другої світової війни, яка відбувалась, коли там військові генерали, ну, там зговорилися з іноземними розвідками. Ну, насправді така версія також має місце і може бути. Уже навіть пішли по певним засобам масової інформації все ж таки на версії, що Шойгу точно покине свій пост
Ну от не знаю, не буду відносно достовірності казати, але це в рамках сьогоднішніх подій буде абсолютно логічне рішення. Ну тому що ну насправді якась приватна компанія захоплює міста в Російської Федерації, іде на Москву, от, і більше того, не зустрічає якогось там серйозного супротиву. Ну окрім там збиття декілька там вертольотів, там і декілька там сутичок місцевого абсолютно значення. Ну да, насправді я думаю, що ця історія покаже нам ще величезну кількість сюрпризів. От, і, можливо, частина з них буде опублічена, можливо, про іншу частину ми дізнаємось трохи згодом. Але це показало таку слабкість Путіна, якої вже дуже давно ніхто не бачив. Кремлівський цей карлик, тікаючий на літаку, віце-прем'єр тікає, Мішустін тікає, все керівництво путінської Росії просто розбігається, от, боячись якихось зеків, які їдуть штурмувати Москву, та це абсолютна слабкість і Путіна, і путінського режиму. До речі, цікаво, французькі засоби масової інформації, от найсвіжіша інформація, назвали, як назвали Росію за наслідками, да, оцих останніх подій, що це територія 404. Тобто це територія помилка. От, це держава помилка. Ну, тобто це просто чучело набите якимось незрозумілою субстанцією, яка всередині абсолютно прогнила і не має жодних шансів на якесь існування. Тому, насправді, я думаю, що сьогоднішні події запустили, однозначно запустили цілий цикл, цілу мережу подій, які будуть неминуче відбуватися з путінським режимом і з Путіним безпосередньо. Негативних подій. Олексію, як ви думаєте, чи можна робити якийсь висновок, що історія участі приватної військової компанії Вагнера у війні в Україні фактично завершена? Тому що аналізуючи, хоча поки і достатньо розмито, але все ж таки хоч якусь суть інформації, озвученої речником Путіним Пісковим, про те, що досягнуті домовленості, що Пригожин виїжджає до Білорусі, частину вагнерівців амністують, частина з них підпише контракти з Міністерством оборони. І чим буде далі, в принципі, займатися ця компанія, поки невідомо. Можна зробити висновок, що, як мінімум, от на українському фронті їх пригоди, скажімо так, завершені. Тому що, що їм робити в Білорусі, незрозуміло. Просто сидіти і чогось чекати. Частина піде під Міноборони. А що буде робити оця частина, яка залишиться, і ким вона буде керуватися, якщо ще ГУП йде до Білорусі? Дуже-дуже багато питань, коротше кажучи, залишається. Але головне, чи буде Вагнер ще є в них якась перспектива участі в боях на території України, чи це вже кінець? Ну, звичайно, частина Вагнеру підпише контракти під примусом, відповідно, да, Кремля, і все ж таки піде під Міноборони. Не дуже зрозуміло, насправді, як я вже і зазначав раніше, чи залишиться там Шойгу та Герасимов. Ну, скоріш за все, мої прогнози, що ні, не залишиться. От, але те, що вони підпишуть контракти Міноборони, багато з них особливо, да, особливо ті самі зеки, це, ну, звичайно, так. Тому що їх ну, ніхто не амністував від позбавлення волі, від відбуття покарання відповідно в відповідних установах. Частина, да, частина поїде, скоріш за все, в Африку грабувати, там далі робити державні перевороти, здійснювати терористичні акти, в принципі, займатися всім тим, чим вони займалися завжди. Але от насправді одне питання, чи хоча б в якійсь державі світу, ну яка себе просто поважає, да, в принципі, якась приватна компанія проходить там пів країни, починаєш там, іде на столицю, потім за ініціативою президента країни домовляються з цими терористами, відпускають їх, скасовують кримінальні провадження і відповзають в жасі від цієї ситуації. Тобто, ну, насправді, мені важко уявити таку ситуацію, припустимо, ну, де? В Британії, в Сполучених Штатах, в Китаї, та навіть в Україні такого бреда, ну, насправді,
насправді не можу собі уявити навіть в найгіршому сні. Та це просто неможливо. Це показує, наскільки хиткий путінський режим, наскільки він пустопорожній, наскільки він насправді нічим не наповнений, і наскільки це великий колос на глиняних ногах. Але з іншого боку, насправді багатьма експертами, і я особисто з самого початку цього повномасштабного вторгнення вважав, що рано чи пізно це має статися, оскільки коли в країні поряд з офіційною рядовою армією формуються поза юридичним полем якісь парамілітарні структури, які потім починають ще між собою конфліктувати, то ну це неминуче призведе до того, що рано чи пізно цей конфлікт вилється у збройне протистояння, що ми в принципі побачили. А відносно версії, ну наостанок, буквально остання фраза, да, мені здається, що це якась була комбінаторика, да, тобто частина була, звичайно, я глибоко переконаний, бо задумана раніше, це була спрогнозована історія, підготовлена історія, але багато було і такого, до чого усі сторони, усі актори сьогодні були точно не готові, і якийсь цілий ряд рішень вони приймали це просто з коліс. І ми бачимо, що це був не чорний лебідь, якого всі дуже очікували на Росії, а отакий от лисий лебідь, але він відкрив дорогу багатьом. Давайте назвемо його коричневим. Дякуємо вам. Олексій... Я підозрюю, що він півень, да. Олексій Бюряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому відеозв'язку.